Червоно-чорні прапори у центрі Хмельницького. Про їх значення в історичному розрізі і хто дав дозвіл замінити жовто-блакитні прапори на червоно-чорні. Про це сьогодні у темі дня говоримо з кандидатом історичних наук Віктором Адамським. Добрий вечір. Військово-історичним реконструктором, письменником Михайлом Цимбалюком. Вітаю вас. Та Віталієм Підгайчуком, заступником голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Усім добрий вечір. У прямому ефірі для вас працюють Олена Кеміняш, Ольга Рибак перекладає на мову жестів. Вітаємо і глядачів, і слухачів, тому що транслюємось ми і на українському радіо, і у Фейсбук. Долучайтесь. Одразу прошу експертів звернути увагу на екран, якщо ви не були вчора у центрі. Прошу режисерів показати, як учора майоріли червоно-чорними прапорами в центрі вулиця Проскурівська. Пане Вікторе, нагадайте, будь ласка, коли і за яких обставин з'явився в Україні червоно-чорний прапор? Загалом червоний і чорний колір не є для української традиції чимось дивним. Варто подивитися на українську вишивку чи одяг, і ми побачимо наявність цих кольорів. Але в даному відношенні необхідно говорити саме про ту історичну традицію, яка, власне, пов'язана з українськими символами. І ось якщо от в цьому аспекті поглянути на проблему, то необхідно зробити зауваження, що червоно-чорний прапор простежується уже в часи Козаччини. Принаймні, якщо ми поглянемо на картину, відому картину Іллі Рєпіна, запорожці пишуть листа турецькому султану, то, в принципі, ми побачимо два штандарти, один жовто-блакитний стяг, інший червоно-чорний. Звісна річ, що якщо взяти до уваги, що Іллю Рєпіна консультував відомий знавець українського козацтва Дмитро Явроницький, то, в принципі, можемо абсолютно допустити, що ці прапори були наявними в період Козаччини. Але найбільшого ось такого аспекту суспільного значення, значення символу, червоно-чорний прапор набуває в 20 сторіччі. Починається все, якщо лаконічно, від січових стрільців, де знову ж таки в елементах одягу була червона-чорна стрічка. Далі ця традиція переходить до пластунських організацій, і далі вона особливо яскраво проявляється на початку 40-х років, коли в організації українських націоналістів відбувся розлам, і відповідно та частина, яка залишилася Степаном Бандерою, революційна частина, вирішила, аби відокремитися і в плані символів від іншої частини організації українських націоналістів, затвердила на другому великому зборі своєю символікою червоно-чорний прапор. Але знову ж таки, іде велика дискусія в частині, наскільки це було прийнято в юридичному аспекті, оскільки цей прапор мала затвердити спеціальна постанова, яку мала розробити певна комісія. В зв'язку з початком радянсько-німецької війни цього не сталося. Але питання йде не про юридичний бік справи, питання йде про те, що від часів Другої світової війни червоно-чорний прапор стає невід'ємною частиною борців за визволення. І якщо взяти уже українсько-повстанську армію, де червоно-чорний прапор не був зафіксований як національний символ, але він використовувався, то знову ж таки ось це все пов'язується в єдині визвольні змагання, які ідентифікуються і особлюються ось, зокрема, і червоно-чорним прапором. Пане Михайло, ви як військово-історичний реконструктор, що можете додати, от як використовується паспорт в контексті історичних подій? Щодо застосування чорно-червоного чи червоно-чорного прапорів, так, наскільки мені відомо, ці кольори завжди використовувалися тими рухами, які вели протестну боротьбу проти чогось. І погоджуюся з паном Віктором у тому плані, що
на початку ХХ століття молодіжні рухи, зі стрільці, почали активно використовувати ці кольори, коли в Західній Україні, на Львівщині, польська влада не дуже толерувала до жовто-синіх кольорів, які є теперішніми державними. Як військово-історичний реконструктор, я, правда, беру в основному участь у періоді відтворення Другої світової війни, як червоноармієць, щоправда, тут немає ніякої політики, змінюються історичні події, історичні умови і історичні обставини. І якщо взяти, оглянутися в недалеку історію, то ще у січні 2014 році районний суд у Збаражі на Тернопільщині засудив, прийняв рішення відносно одного з депутатів районної ради, який на адмінприміщенні почепив червоно-чорний прапор поряд з синьо-жовтим, як за неповагу до національної символіки. Проте червоно-чорний і жовто-сині прапори мають однакову історичну вартісність, починаючи, звертаючись до тої ж самої картини Іллі Репіна про те, як запорізькі козаки писали листа турецькому султану, і події відображаються, це 1676, здається, рік, от так. І якби склалися трошки по-іншому історичні події, можливо б і прапор тепер би був державним. Мене зараз, наприклад, дивує, чому дехто кидається на цей прапор як особина великої рогатої худоби на червону ганчірку. Мене, наприклад, на вулиці Проскурівській більше дратують оголені тіла в спідній білизні на сітілайтах. Але, пане Михайле, даруйте, все ж таки не можу погодитись в цьому відношенні, тому що все ж таки національний прапор – це є прапор української державності, це є прапор соборності українських земель. І він для мене не може бути, все ж таки, при всій повазі до чорно-червоного прапора, в рівень з державним. Тому що це, знову ж таки, на рівні символів жовто-блакитний стяг – це стяг держави, це стяг нашої соборності. І порівнятися з цим, я повторююсь, при всій повазі до червоного і чорного кольорів, я б не став би так. От, як ми вже показали на початку, вчора у день загибелі Романа Шухевича центр міста заполонили червоно-чорні саме прапори, не поруч із жовто-блакитними. Ініціатором стало Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Так, пане Володимире? Пане Віталію. Пане Віталію, дякую. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Дякую журналістам, що запросили нас, щоб ми дали з свого боку коментар до тієї акції, що відбулася вчора. Так, саме Хмельницька міська організація «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», свободівці активісти вчора, 5 числа, зраночку, ще до того, як більшість хмельничан біжить на роботу, встановили червоно-чорні стяги по центральних вулицях міста Хмельницького для того, щоб в першу чергу привернути їх до такої постаті, як Роман Шухевич. Адже саме Роман Шухевич – це є той приклад людини, яка всю свою діяльність, все своє життя поклала за незалежність України, за її територіальну цілісність. Тобто, так, пане Віталію, але в кого ж дозволи брали на розміщення цих прапорів? Дивіться, дозволи. Дозволи ніхто ніяких конкретних, я не можу вам сказати, дозволів брали. Це активісти-свободівці вирішили провести цю акцію. І ми власними силами, а не хтось там, як писали певні засоби масової інформації, чи це комунальники, чи загалом невідомі люди. От саме ми це зробили. Я хочу аргументувати, чому. Щоб все-таки люди звернули увагу на таку постать, адже ця постать в наших сьогоднішніх реаліях це є та дійсно людина, той генерал, який навіть загинув в бою, і своїм прикладом має надихати нас до боротьби з внутрішніми і зовнішніми ворогами. Розумієте?
Це не є якийсь генерал на кшталт тих наших зараз, які там десь в штабах малюють якісь там схеми, розробляють для повернення наших територій, затверджених усім світом, розумієте? Це людина, яка без будь-якої фінансової такої підтримки, яку зараз мають наші мужновладці, організувала цілу армію, взувала, одягала і доволі успішно воювала з усіма ворогами. І хотів би акцентувати увагу, що чому саме от ми вирішили зараз це зробити, бо зараз нас той самий ворог, з яким боровся головнокомандувач УПА Роман Шухевич. Росія, розумієте? Тобто люди мають розуміти наших справжніх героїв, бо якщо ми будемо знати наших героїв, матимемо їх, пам'ятатимемо, будемо надихатися їхніми вчинками, то я думаю, що це значно прискорить нашу перемогу не лише на Донбасі. Але це все зрозуміло, і заслуги всі зрозумілі. Але єдине, якщо настільки кардинально щось змінюється і відбувається акція, то просто одразу виникає всіх питання, тому що до нас були дзвінки, ну, хто дає дозвіл, а раптом ще хтось захоче щось подібне, чи кожному дозволять. Але ми спілкувалися з начальником управління житлово-комунального господарства, і Василь Новачок вважає, що дозволу у його установи не слід було брати. Давайте послухаємо. До Хмельницького відділу поліції надійшов лист від заступника Хмельницької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в якому повідомлялось, що 5 березня 2018 року о 7 годині Хмельницька міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» проводить акцію вивішування червоно-чорних прапорів по вулиці Проскурівській. В даному листі вони просять забезпечити громадський порядок під час проведення акції та охорону вище вказаних стягів по вулиці Проскурівській. Вивішували прапор боротьби для того, щоб вшанувати таку легендарну особистість. Я вважаю, що тут поганого нічого немає. Я не думаю, що хтось би погодив у місті вивішування будь-яких партійних прапорів. А взагалі погодження взагалі сільського ідеалу? Взагалі є балансоутримувач цих стійок, це місць світло, і вони несуть відповідальність за ті стійки. Тобто, в першу чергу це мають бути вони дозволені давати, а міськрада, міськвиконком якісь теж мають бути дозволені давати? Чи це не думаю. І вас це погодження також не потрібно? Ні, не потрібно, знам ніяке погодження. Наскільки мені відомо, десь на найближчій сесії міської ради у Хмельницькому має бути прийнято, ну, принаймні, проєкт такий є про паралельне вивішування під час деяких відзначення деяких дат і свят. Насправді вас поправлю, тому що в міській раді ще немає проєкту рішення. Є проєкт рішення в обласній раді. Про це йдуть розмови, так, і ми про це пізніше поговоримо. На території області так. Є вже дві міські ради, які так. Прийняли відповідне рішення. Ми про це обов'язково поговоримо. А зараз, от як ви вважаєте, чи все ж таки потрібні дозволи для того, щоб робити отакі речі? Дивіться, я вам хочу орієнтувати тим, що самі ж розумієте, що сесії відбуваються якось там регулярно, так? Я не можу сказати, звичайно, наступна, так. Яка там буде, я за цим слідкую, але не можу сказати, можливо, хтось з вас знає, може мене поправити. Але самі розумієте, чекати когось, щоб потім, це в теорії правильно. Тобто, так, треба, узгодити, так, сесія має, право такі речі там узгоджувати чи не узгоджувати, і потім їх ніби як впроваджувати. Але самі зрозумієте, що на виході що ми матимемо? Можливо, підтримка буде. Я, в принципі, надіюся, я хочу в це вірити, я переконаний, що підтримка буде, але дата пройшла би. І актуальність цієї акції теж би пройшла. Розумієте? Є речі, які зазвичай... Акції погоджує і просто міська рада не обов'язково сесію. Я вас призупиню, тому що маємо телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. У мене таке питання. Дивіться, зрозуміло всім, що у Хмельницькому рулить свобода. Тому вішайте, ставте, що хочете. От цікаво, якби перед 8 березня ми захотіли замінити ваші прапори там на камінистичні, нам би дозволили це зробити?
На які прапори, перепрошую? На феміністські, я так розумію. Я хочу в комуністичні. Чи комуністичні? Ні, не комуністичні, феміністичні. Феміністські прапори. По-перше, хочу вас проінформувати, що вже на вулиці Проскурівській з... Як ми і зробили, намагалися з перехрестя вулиці Соборної Проскурівської початку до площі майданчику Тараса Григоровича Шевченка кінотеатру, прапори вже відсутні на сьогоднішній день. Тому говорити про заміну наших на ваші, я думаю, вже недоцільно. Але ви самі розцінюйте, скільки б людей підтримало чи сприйняло такий ваш вчинок. Я думаю, це... я думаю, це так для порівняння, але от, насправді, тому що... Проблеми тут я так само не бачу, за винятком одного, що на місці, де вивішили червоно-чорні прапори, висіли державні. Але наскільки, знову ж таки, було пояснення керівництва комунальної служби, що державні прапори зняли тільки через те, що необхідно їх поновити, то, в принципі, тут проблеми немає. Дивіться, нам скажу... Червоно-чорний прапор в Україні не заборонений. Які прапори були зняті? Жовто-блакитні, я маю на увазі. Це прапор. Один прапор. Правильно? Той, що на флагштоці в центрі, там, біля дитячого світу. Мені теж відомо про те, що він потріпався, його зараз там латають, підшивають, я не знаю. Але виходить, що так співпало. Ви розумієте, виходить, що це випадково так співпало, що той зняли, той повісили. Тому ми вішали, вже там прапора не було. Тобто говорити про якісь інші прапори, які ми зняли, а туди повісили там. Того ж немає. Я ж не кажу, що то є. Але ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день в Україні відбувається внутрішньополітична і боротьба чи змагальність так само серед політичних партій, тому що ми на черзі чергових виборів, чи то парламентських, чи то президентських, немає різниці. Я б на вашому місці, перепрошую, не прив'язував би це до будь-яких виборів, адже ви розумієте, коли Роман Шухевич своїм прикладом одягав і взував армію, розумієте? А наші, вибачте, Авакови, там, чи я не знаю, як їх назвати, люди, які купують оці рюкзаки і відкриваються кримінальні справи, коли йде п'ятий рік війни з російськими окупантами, я вважаю, що... Пане Толю, ви мене не почули до кінця. Я не кажу, що це суто політична акція, але це була використана, звісна річ, нагода, пов'язана до річниці загибелі Романа Шухевича з тим, щоб задекларувати і показати свою позицію, да, що ми шануємо, це наші герої, так. І це відповідно те, що ми вважаємо потрібним якби вшановувати і поважати. Так. Але питання достатньо контроверсійне в оцінках. І якщо ми зараз вийдемо на іншу проблему, на проблему того, щоб спробувати червоно-червоний прапор зрівняти з прапором державним, то ми вийдемо на інший пласт проблеми. І цей пласт проблеми, він сьогодні вже відзеркалений в Україні в особі двох міських рад. Один підхід – це Тернопіль, де ідея була реалізована і мала позитивне голосування. І Львівська міська рада, де все ж таки... Була інша позиція, що державний прапор – це є ось той символ, який не можна применшувати до рівня інших прапорів при всій її важливості, але разом із тим рекомендувати його використовувати при всіх урочистостях, ходах, вшануванні і так далі, і так далі. Тобто заперечення немає, але національний прапор – це є прапор української держави, прапор української соборності, і в рівень з ним ми не ставимо інші прапори, але разом із тим ми на сьогоднішній день маємо не тільки червоно-чорний, ми говоримо за прапор українських бійців, ми говоримо сьогодні за прапори чи за клинуди українського козацтва, ми говоримо сьогодні за Збройні Сили України і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це все має право на життя. Ми продовжуємо дискусію, маємо дзвінок. Давайте продовжуємо після дзвіночка. Слухаємо вас уважно. Добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло? Немає дзвінка, напевно. Можна продовжити? Будь ласка. Я абстрагуюся від дискусії, яка тут виникає. Віктор Романович вже говорив, коли виник прапор жовто
Червоно-чорний – це при розламі організації об'єднаних організацій українських націоналістів на початку 40-х років. Він мав бути зареєстрованим, але він так і не був легалізованим в якихось там юридичних моментах, але його підхопили і актуалізували у своїй боротьбі, зокрема УПА. Так і тепер, особливо з початком Революції Гідності, червоно-чорний прапор актуалізується в українському суспільстві, і на даний час він стає тестом на українськість. Тому що так вже склалося, що за часи незалежності, відколи жовто-синій прапор став державним, під ним змінилося декілька влад, і довіра до цієї символіки, дещо послабла. Виникає тоді потреба актуалізувати саме свою українську позицію, українськість додатковими якимись символами. Так, це зрозуміло, але все ж таки ми говоримо сьогодні про те, чи згадав пан Віктор про те, що є і інші прапори. Розумієте? Ясно, що ми не будемо їх порівнювати, зрозуміло, але хочеться таку ясність внести, що мали би робити. Чи кудись повинні були звертатися, чи от захотіли і повісили? Ми зараз послухаємо юриста, добре? Думку юриста. Гаразд. І ми продовжимо дискусію, тому що хочеться почути, як в законодавстві про це прописано. Зараз буде говорити Віталій Фадеєв, юрист. Прошу. Дане питання щодо таких прапорів законодавчо не регламентоване. Законом регульовано лише питання використання державного символу України – це жовто-синього прапору, який має бути обов'язково розміщувати, зокрема, на офіційних будівлях, адміністративних будинках тощо. Щодо червоно-чорного прапору, то він жодного офіційного статусу в Україні на даний час не має. Мені відомо лише, що є проєкт рішення Хмельницької обласної ради щодо використання такого прапору, але це рішення поки що не прийняте. Немає як прямої заборони на такі дії, так і прямого дозволу. Певна прогалина в правовому просторі. Єдине, що можна сказати, що не зовсім правильно виглядає, на мій погляд, те, що з флагштоку в центрі міста був знятий державний синьо-жовтий прапор і розміщений червоно-чорний. Так, будь ласка. Дозвольте, я трішечки дам таку ремарку, що саме на Майдані Незалежності основний прапор, який на штоглі висить, нас висить жовто-блакитний. Тобто говорити про те, що хтось забрав жовто-блакитний і повісив червоно-чорний, принизивши жовто-блакитний, ні в кого такої мети, я думаю, без сумніву, люди, які мислять, такого теж не виникає. Ну, це якби не є щось таке. Але ви знаєте, впродовж Проскурівської тільки червоно-чорні були, не було синьо-жовтих поруч. І там були жовто-блакитні перед цим? Справа в тому, що навіть коли розвішувалися червоно-чорні, то все одно якось звично і сприймати, все ж таки, ми згадували історію, все ж таки жовто-блакитні з червоно-чорними. Ну, дивіться, я би тут якісь звички не прив'язував, я би хотів би більше акцентувати увагу на тому, що тут не є проблема конкретно в прапорах. Тут є питання не є прапора. Питання є привертання уваги до того, що відбувається в державі, розумієте? Звичайно. Тобто переводити все в площину лише прапора, це якби це навіть для нас не є якоюсь такою подією вивісити червоно-чорні прапори. Це, звісно, якийсь певний крок, щоб привернути увагу. Але це не є те, на чому лише треба акцентувати увагу. Звичайно, адже наша організація безпосередньо немало проводить я вважаю, більш важливіших акцій та дій для того, щоб привернути українців до проукраїнського такого погляду, до боротьби за українську незалежну державу, розумієте? Тобто, якщо ми там проводимо парад вишиванок на День Незалежності, вже традиційний, цього року буде, наперед забігаю, 10-й вже парад вишиванок, який Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проводить в місті Хмельницькому, і це вже поширилося не лише на областя, а й на інші міста. Тобто, можливо, і такий своєрідний, там, як називають, флешмоб, акцію, підтримують інші міста для того, щоб привернути увагу до тих людей, які справді боролися за нашу незалежність. Так, ми розуміємо. Це зовсім інше. Ми сьогодні вужчу тему освітлюємо. І чи цікаво вам почути, що інші люди думають, от перехожі, коли вони сьогодні дивляться на червоно-чорний прапор, який на флагштоці? Давайте послухаємо. Звісно.
Мені прапор сіться, що земля і кров. В принципі, націоналістів прапор був, але не... Мені все одно. Головне знати, що це український прапор. А з чим асоціюється червоно-чорний прапор? Ні з чим. Російське телебачення знімає сюжети про фашистів. Рядом, мабуть, ще жовто-блакитний повинен висіти. Це якби символ про те, що має нагадувати кожному про те, що було, про те, що нас боролися, нашу свободу. Я думаю, не має висіти, а повинен висіти наш український прапор. Чесно кажучи, не дуже такі гарні асоціації з цим прапором. Для мене прапори – це абсолютно нічого. ОУН – наші визвольні сили, ОУН, УПА. Ці флаги потрібно вивішувати тільки на свята. От можемо підсумувати те, що навіть старші люди, які були, ну так скажімо, виховані в тій радянській системі тоталітарній, розуміють, що це за прапори, а от молодь часто деколи не розуміє, що це означає. Це там для когось картинка для російського телебачення. Тому саме ми і робимо такі своєрідні акції для того, щоб привернути увагу, що, можливо, саме наш ефір сьогодні, ця акція та інші події будуть привертати людей вивчати власну історію і розуміти, що це є теж український прапор боротьби. Просто прапор боротьби. Не кращий, нічим жовто-блакитний. Ніхто його нівелює, його значення, розумієте? Ми вже згадували сьогодні, пане Михайло, ви сказали про те, що вже є в нашій області рішення. От в Нетішині... Сьогодні в Кам'янець-Подільському міська рада прийняла. Так, от в Кам'янець-Подільському буквально недавно прийняла міська рада. Давайте послухаємо секретаря міської ради Дмитро Васильянов. Прошу, коментар. В першій частині нашого рішення віддається шана нашій державній символіці, нашому державному прапору, про те, що він має майоріти на всіх будівлях державних установ, на комунальних установах, а пам'ятні дні, пов'язані з подіями національно визвольної боротьби та вшанування пам'яті борців за незалежну Україну, буде вивішуватися чорно-червоний прапор. Згадували, і в Нетішині вже є таке рішення, і в сусідньому обласному центрі в Тернополі є, і в Хмельницькій обласній раді на розгляді зараз знаходиться проєкт. Ми надіємося, що навіть ось ця акція, цей захід, який відбувся 5 числа, приверне увагу навіть міських депутатів Хмельницької міської ради та інших депутатів різних рад для того, щоб... теж підтримати ці рішення, які, припустимо, підтримала сьогодні Кам'янець-Подільська міська рада. Перед тим, треба не забувати про офіційну символіку, і авторитет українського державного прапора теж підвищувати. Тих самих 4 роки тому ніхто нікого не питав дозволу, а парапети вздовж тротуарів, перила вздовж мостів наших вулиць розмальовували, розфарбовували синіми і жовтими кольорами, і ні в кого не виникало відносно того застереження. Побільше, ніхто нікого не питав, чи можна робити революцію у 2014-2014 роках. Тому, можливо, юридичне поле часто відстає так, від того, від тих дійсних прагнень, в даному випадку хмельничан, українців, до якихось дій. Тобто не завжди є юридичне поле відбитком того, чого потребує нині сьогоднішнє українське суспільство. Так, підкреслити до юридичної сторони. І коли юрист, до речі, говорив, що за зміну на державних установах, то ви самі могли спостерігати, що жодного прапора заміни чи встановлення, здається, теж не було червоно-чорного на державних установах. 5 числа. Можливо, то справді треба було на кожній опорі поряд з червоно-чорним, жовто-синій прапор. І добігає кінця вже наша передача. Я вам дуже щиро дякую за участь, дякую за висловлені позиції. Про червоно-чорні прапори у Хмельницькому говорили ми сьогодні у темі дня. Всім дякую за увагу. Побачимось уже незабаром.